вічно молодого вальсу. Учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної підем. Ти по шкільних пройдися по верхах, тут пережито, пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися по верхах. Завжди нам буде школа світу мрій, відчинить двері, подарує спомин про той далекий перший дзвоник твій, і дівчинку портфель носив який. Нехай ці дні не вернуться ніколи, завжди нам буде школа світу мрій. Спасибі за одвічний той урок, що без перерви він і без зупину. Життя предмет, який за кроком крок свої оцінки виставить у срок. А ти знайди ту відповідь єдину. Спасибі за одвічний той урок. Спасибі за одвічний той Це можливе прекрасне свято. Бажаємо реалізувати все, що задумано, про що мріється. Попереду відповідальне життя дорослої людини. Так нехай же на шляху не буде негараздів і перешкод. Пам'ятайте своїх вчителів, не забувайте, скільки вони вклали кожного сили. Нехай життя буде для вас захоплюючою дорожжю, яка буде давати вам цінні уроки, які йдуть на користь. Перший тост, всі встать і дружно підняти бокали. Я думаю, що ви не заперечуєте, так? Увага, поїхали. А что, меч столом не можно, чи что? Первое. Тиши ночной, не нарушай покой. Второе. Зря не рискуй своей головой. Третье. Здоровье береги, как редкий клад. Четвертое. Живи в достатке, но не будь богат. И пусть приходит разделить досуг твой самый верный и надежный друг. Запоминайте. За вас, девочки. Прощальний тост 11 випускників 2018 року. Послухайте, що ви самі собі написали. Добрі і веселі однокласники, у цей яскравий, коханий день прощання зі школою хочеться говорити самі щирі
непередбачувані слова. За 11 років красивого, запального шкільного життя було дуже багато феєричних і жахливих хвилин. Ми ніколи не забудемо один одного. Генеральські, фантастичні мої друзі-однокласники. Ми магнетичні, космічні випускники. Бажаємо один одному сьогодні зіркового душевного здоров'я, більше міжгалактичного і, ой, таке написала і не зрозуміє, якийсь хвилин в житті. І хай на наших обличчях завжди сяє страшна, гарна посмішка. З любов'ю і пошаною, ігриві та улюбчиві однокласники. За вас, діти, ура! Ви за себе і за вас. Ура! Мені не ліньки пойти. За ігривих і страшних. Любіна, це ж то за дівчата. Так, а як же? Любі наші дівчата, ось і закінчується ваш шлях школяру. Уже цього літа кожна з вас зможе зрозуміти, куди схиляє вас доля. Ваші життєві дороги будуть непередбачувано різні та не схожі на інші. Тому я можу тільки побажати вам успіху, терпіння, наснаги і сили. Я впевнений, що кожна з вас зможе знайти надійну підтримку, опору і вірну любов, а може хтось уже з вас її знайшов. Та головне, я бажаю вам вдало досягти мети, яку ви поставите перед собою. Я впевнений, що ваше життя буде прожити недаремно. Денис, добавляєш? Стаємо, пацани, а мужчина, він стоя. Діма, можна не помити. Хлопці, біля попів упадеш. Не впаду. Так, дівчатка, дивіться, як ваші кохані хлопці п'ють. Я просто я із вами живу. Танцевали, танцевали, ручками похлопали, ножками потопали. Раз, два, три, четыре. Губки, губки целовались. Раз, два, три, четыре. Зайки с тобой бежали. Раз, два, три, четыре. Танцевали, танцевали, ручками похлопали, ножками потопали. А ну веселіше, пішли по колу швиденько. Поднимаешь ручки, поднимаешь эти. А ну бегуша. Машки машут, прибеги ширшою. Прекрасней в нашем мире больше нет. Только солнце. Да ваши руки! Греет не случайно. Да ваши ноги! Мы с тобой будем вместе прыгать. У вас всех быстрее чешу! Никого не видно. Я чую! Час. Раз, два, три, четыре. Губки, губки целовались. Раз, два, три, четыре. За руки с тобой держались. Раз, два, три, четыре. Анька хотела целоваться, а ты пошел, Денис. Ножками потопали. Увага! Три, четыре. Губки в губки целовались. Раз, два, три, четыре. За руки с тобой держались. Раз, два, три, четыре. Танцевали, танцевали, ручками похлопали, ножками потопали. А Денису щоку, я ж казав, губки. Танцюй там, де не відвертаються. И ручками похлопали, ножками потопали. Раз, два, три, четыре. Губки, губки целовались. Саньку целует, Саня, давай вдвох. Вы держались. Танцевали, Люня, ти чого з нами не цілуєшся? ножками потопали. Звезды шепчут типа мы влюбились по уши. Ну давай, кружись, танцуем мы с тобой летим дальше. Ну а если мы с тобой тихо гавани не найдем, то нам придется ночевать в каком-нибудь подвале. Сомнительные средства, мои стихи, твоя гитара. Зато нам весело, мы на свободе. Мы любим друг друга, для счастья не нужно нам больше. Давайте лучше делать музыку погромче. Ну давай, кружись, танцуем мы с тобой летим дальше. А так как я очень сильно тебя люблю, я подарю тебе жизнь.
жизнь свою я подарю тебе. Сопротивляться почти бесполезно. Все на паузу, все на потом, на потом, на потом, на потом, потом. Я очень хотела забыть обо всем, бежать за тобой босиком. Сегодня, сегодня, сегодня ты, а завтра я. Запомни, мой сладкий. Все люди как люди, а я суперзвезда. Как всегда неразлучен с телефонными строчками. Мне с тобой очень скучно, скучно. Не такая, как все. Stop yelling like a bitch. Я могу всего сама достичь. Для тебя люди низкие старты. Крик одному, что ты плачешь друзьям, то, что я виновата. Все окей, все тут вокруг, прихожу с утра. Да не можно все, я же суперзвезда. Совсем нам казалось, что так этот вечер далек, но время промчалось, немного осталось, нас ждет последний звонок. Но время промчалось, немного осталось, нас ждет последний звонок. Стать бы первоклашкой, день вернуть вчерашний, взять бы и сначала все начать. Теплый вечер летний и звонок последний, будем мы с любовью вспоминать.
не витягну. Катько, поможи. Красиву жовту мочалочку, яка їй знадобиться у десь якомусь вузі будеш купатися, згадувати батьків і мене ж А мені обов'язково. конфет дайте. А на тобі конфет ще один, на. Самі найкращі хлопці, А що це? яких я знала, да, Жігор? Це наші хлопці. Я дуже люблю, дуже вас люблю. Батьки, у вас там налито? Я підслухала, що у вас 4-го тосту не було. Ми всі знаємо, що 4-й тост. Діджей, будь ласка. Чому мені не налив? А тобі? Так надо, ні, якщо що, так посолити. Чуть-чуть. Танцює мужчина, зараз і там всі цокаються за мною. Підходьте всі до мене. Когда за праздничным столом Пацани, я вас дуже люблю. Я ніколи вас в житті не забуду. І хочу, щоб ви мені дзвонили як можна частіше. Або писали у Viber. Ви для мене дійсно найкращі. Я знаю вас із 5-го класу. Люблю Бурлаку, люблю Ігоря. Саша, тебе люблю. Люблю Антона, люблю Сашка Лільника, Дениса, як не знаю, яка він доньки заграє. Леленко для мене не перевершена зірочка. А Денис цілується за мною. Люблю 2 метрів. Усіх назвала. За вас, хлопці. За мужчин! Давайте вип'ємо за мужчин. на то есть 1000 причин. А також батьки, я п'ю за вас, мужчини! Батьків таких, як цих дітей, я ще не бачу. Веселей, веселей! Давай, Саша, давай! Мамка, не мішай нам програти! Віджатися 5 разів, а тоді сісти. 1, 2, 3, 4, 5. Сідаємо на стілець швиденько. Опа, Дімки Потапенко не хватило стільця. Дімуся, вибач, синок, але ти програв. Ну, дудочку я тобі подарю. Веселей, пацани, а ну танцюємо, підтанцьовуємо. I wanna know, dig it down, dig it down, dig it down. Love the way that you move. Ви повинні мати дівчачий черевичок. Хто має дівчачий черевичок? Ну, давай, наш тобі танець. Ти ганяй, я тепер куди чувак, маю чорний кадилак. Найкращі пацани 11-го класу Денис і Саня. Люблю вас. Чорний кадилак. Давай, Саша. Ці номера. Давай, Сеня. Мені папа. О-о-о. Не чую вас, дівчата. Веселіше. Їду в місто і в село, а на хвилях радіо. Рано ввечір і вночі крутяться мої пісні. Кадилак не Жигулі, та дійсно мені за каналом повезло. Круто, о-о-о-о. Я тепер Заморилась. маю чорний кадилак. Мене ці Скажи, щоб вам весело було. хай мені папа. Саня, спортимеш завтра міцно. Маю чорний кадилак. Готовтесь до завдання. Ці номера. Принести Людмилі Григорівні Дікові цукерку. Тільки не поваляйте столи! Я виграв. Ах, ё-моё, що Потапа були в кармані! Сідай же, сідай. Мамко, а Денис стирив цукерку.
Дениско. Денис на прилавку цукерки стирив. Провіримо, що твоя мамка думає. А ну, про що вона думає? Отак, бачиш? Отак. Ну а больше ничего не надо. Женское счастье. Так, зараз провіримо другу мамку, що вона думає. Анька, ну подивимось. Отак, поняла? Антоша, а ну що ж тобі носки, а що ж мамки? О, знімає спереду, глянь, що творить мамка. Так, все. Руслан до вас танцювати йшла. Так, Владочка, ну що ж ти думаєш? Опа, на, Саня, ти чуєш? Я все оплачу, на тебе белое платье, пойти танцевать, а ты противный все зовет в кровать. Хочу я замуж, замуж. Саш, не пустим, ні, хватить, даш? Дімка, а ну що ж? Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо. Бач, вона хитра, вона і тут знала, куди стать. Шляпа упала. Так, що ж мамка Ігоря хоче? Шляпа полетіла. Шляпа дуже легенька. Так. Дімка, а ти тут? Так, зараз ми почуємо, що ти жувачок хотів, зараз почуємо, чого вона тобі не дає. А ну щас. Отак, гроші збирає на море і не купляє тобі конфетів, поняв? Хочу веселья побольше, хочу я счастья да побольше. Діма, ну щастя ти обезпечиш, я знаю, да? А гроші вже ж хай збирав одно на море. Аміна, ну провіримо, що тут. Я его слепила из того, что было, а потом, что было, то и Папко хай ухо закриє. Десь він там сидить, я бачила. Так, левенки, провіримо. Про що мамка тут думає? Шляпу держи. полюби меня такой, Руслан, ти почув? полюби меня такой, Руслан, ти почув? Люби, Ігор. такой, какая я. Та цілуй же ж, Господі, шляпу згубили. Полюби меня такой, да полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Та що ж ви її губите? Просите полюбити і губите, не збудеться. Так, Катюшко, ти тут? А ну провіримо, що мамка тут нам. Та дівка ж красиво. Та йо, отак, понятно? Еще люблю крутых всяких деловых, І мамка. красивых, здоровенных. Еще люблю крутых. Дайте діти і музинконька. Так, ну що, мужчини, ідіть сюди, провіримо, чим ви дихаєте, папки. Я сам. Та ні. Так, все, папків сюди запрошую, мамки не тікають. Папки, що? Я за все Боягузи. постріляюсь. Я мужчина. Правда, даште? Поїхали далі. Отак, понятно? Тільки й думав про мамку. Бачите, ви казали жіночі мислі. Ага. А ну тато, не тікайте. Поняли? Грошей немає, не підходьте і не просіть. Так що не просіть. Аміна, нічого ходить по гроші до папки. Денег нет. Так. Ви що, не наливали собі чоловікові чи що? Так, що ж думає мій сусід? А ну, зараз ми його провіримо. А ну. Я человек-паук. Отак.
зараз один є. Ну ми зараз тут. Гости по утрам тут поступают утро. Всем тарам-парам, на то оно и утро. Дивіться, бо завтра кудись піде. Всі бабки прийшли, це їх так мало. Є, ой, згубила. А чого ви так тихенько там стали? Толя! Поїхали. Опа, дівки, дивіться, мужик! Толя, ти де? Хотіли ж провірити в Толі. Біжить. Толя, вернись у сім'ю! Я все прощу. Де ви його бачите? Зараз ми його провіримо, куди він ходив, де він був. Вода, не простягайте руки. Так, поїхали, слухаємо. Все равно. Ми це поняли з його походки, як він йшов. И сову. Дело есть у нас в самый жуткий час. Мы волшебную Нічого, танцювати. она Ну що, діти, ідіть провіримо ваші думки. Дівчатка, давайте. Хай батьки подивляться ще, що ви хочете, що ви з собою представляєте. Ого, батьки, представляєте? Треба в інституті вчитися, а їй в Комарову хочеться. Так, Юля, ну що ж тобі? Давай, держи тільки. Опана. Батьки, чуєте? Щоб завтра був кабріолет. Їй було мало сьогодні лімузина, їй хочеться кабріолет. Катя, не чуди тільки, пожалуйста, давай так, скромненько. Опа! Не хоче жити так, як я. Йо. Ліза, по совісті давай, так. Скромненько. Мама, я влюбилась в него. Всі тайни порозкриваю ваші. Я влюбилась в него. Он один такой на всей земле. Мама, я влюбилась. Ну, красуня моя дорогоценна, давай. Снова стою, Мама, ви чуєте, що там в кармані є, да? Провірте, пожалуйста. Без дорогі не кура. основу. Це ходила з бурлокою курити з Левентом. Снова Дома покурює, понятно. а вокруг тишина, взятая за основу. Катя, тільки ж не треба курити, пожалуйста. Якщо курить, так там тихенько підемо. Я назову планету своим. И будет мир Приїжджав там тільки що, не знаю, кого вона хоче назвати, бачила там. вселенной А стану там я. стояв. Ты любовь моя, ты любовь моя. Ну що, пацани, любимчики мої, давайте. Зараз все розкажу вашим батькам. Ну все, поїхали. Ну, зараз Ігоря, клюнечку мого любимого провіримо. Люблю я макароны. Представляєте? Люблю я макароны. Бідна дитина, макаронів не дають. Делайте со мной. Так, мама, купіть дитині макарони, пожалуйста, Санечка. А ну. Де вона, покажи? Батьки, ви почули, як вашу невістку звуть? Денис, я бачу там мужчину, високо стоїть і не схотів до нас підходити. Зараз ми провіримо. Зараз після вас я піду до нього туди на ступенечку. Та не тікайте, куди тікаєте. Так, Ігорючок. Голоден. У меня начинает портиться настроение. Це точно! Як голодний злий! Плохое настроение. Его лучше не трогать. Точно! Бо сьогодні з утра був голодний злий, як пантера. Ой, не з утра, як прийшли з цього. Денисочок. Не сыпь мне соли. Та ні, я ж люблю тебе.
Я ж тебе люблю. Що це все? Да, а ну, Дмитруся, давай про що ти думаєш? Опа. Опа. Я ясные дни возвращаю судьбе. А ну, Опа. Сані моєму передай любимому, давай. Молодой чоловік. Кто тебе сказал, кто тебе сказал, кто ты любишь? Діти, він вас всіх любить! Не вірте! Каждый жест, Каждый взгляд! твой душе, твой голос, сердце мое. Мучить меня нет никогда, я тебя разлюбить не смогу, и ты люби всегда. Люби меня. Антоша! Мальчишка! Мальчик молодой. Нормально сориентации. Женщина, не танцую, женщина, я не танцую. Когда я не рисую, не умею, не танцую. Обманює, танцює ще як, да? Ми сьогодні бачили на сцені, як він зажигав. Всі дівки в залі 10-класниці мліли. А ну, Дмитрусю, що ж ми тут думаємо? Провіримо. Це правда! Він так ждав цього дня! Я забыл, что значит страх. Я свободен. С диким ветром наравне. Я свободен. Наяву, а не во сне. А в нас там ще появився один папа. Там з кінця, мабуть, точно ще є мужчинський. А я думаю, що я до вас вулиця? Щас виберу когось собі. Де дівся? Де дівся? Де дівся? Отак! Принца і подавай, понятно? Що там шукаєш, Сашко? Саша, у нас там нужні бучі серед хлопців. Понятно, Микола Михайлович думає, отак! Ти тайни розкрив! От бачите, про яку стройну думаю. Толя, ти так. Красавчик. Про красавчика думав, ви уявляєте? А що ж це таке? Всі думають сьогодні про красавчик, про стройних. Ми вирішили зараз подумаємо, разом з вами передамо в надійні руки. Хто в нас такий самий надійний, щоб зберіг, як ви думаєте? Вона ось за холодною. Ні, вона сургучок, да, за сургучок саме основне. Вона це, вона захована. Да. Ми там все склали, засургучили. І діти вирішили, ну, щоб ніде не закопувати, діти вирішили, що серед вас, батьків, не образьтесь, ви всі хороші, всі приємні, всі. Але є один відповідальний і надійний тато, якому діти хочуть довірити цю бутилку, щоб він зберіг. І через 5 років, коли в них буде зустріч, ви зберетеся, звичайно, теж, і відкриємо цю бутилку і почитаємо. Ну, хто цей тато? Зараз Саша вручить, і всі побачите. Буду берегти, як зіницю. І збереже, і відкриє. Ну, діти вирішили все.
Всі надійні, всі вірні, але Тарас Володимирович ще Ну а я ж від надійніший. вас чекаю, щоб ви через 5 років зустрілися всі на Ужицькій землі. Я вас дуже-дуже люблю, і я дуже-дуже буду чекати листів, і буду у Вайбері у нас група та випускний, не удаляйте її. Да, пишіть мені, пожалуйста. Хорошо? Ви найкращі діти в світі! Милый мой друг, добрый мой друг, людям так хочется мира. И в 35 сердце опять не устает повторять. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда